Сезон черешень на старті. Поціновувачі цих ягід вже можуть придбати їх на вінницьких ринках. Ціна за кілограм відверто кусається, однак охочих посмакувати першим врожаєм кісточкових чимало. Кажуть продавці, тримається ціна й на полуниці. Однак чи не зарано їх купувати та чи не шкідливі вони для організму, дізнавалися наші журналісти. На прилавку у пані Лариси рясніє перша черешня. Продавчиня каже, що купити її на ринку можна вже від сьогодні. Ягоди імпортні, тому коштують недешево. За кілограм просять від 200 до 300 гривень. Пані Лариса каже, за якість товару впевнена і показує експертний висновок з лабораторії. Черешня йде Іспанія, Греція. Не всі собі можуть дозволити по такій ціні. Чекаємо дешевше трошки. Ми заінтересовані, щоб черешня була дешевша. Качественна, щоб брали, щоб їли вітаміни. Є сертифікат на черешню. Черешня лишка чиста, хороша. Тільки не всі по карману. Хоча ціни і кусаються, однак спробувати перший врожай кісточкових хочеться, кажуть покупці. Ні, перша. Дуже смачна в цього чоловіка. Рекомендую. А це вже інший ринок. Тут черешню можна знайти значно дешевше. Місцями просять навіть 100 та 190 гривень. Продавці запевняють, дешевше, бо вітчизняна. І водночас скаржаться, що люди хоч і запитують, однак купувати не поспішають. Там нічого не знаю, я навіть не торгувала, ще не встигла, тільки виставили. Запитують і хочуть, але ще поки ніхто нічого не брав. Вінничанин Павло переважно скуповується на ринку, однак кісточкових ще не купував. Каже, почекає сезону, тоді і ціна буде меншою. Будемо вже чекати. Може чуть-чуть ціни впадуть хоча б в половину, по гривень там 80, наприклад. То можна щось купити, там грам 500, а це ж по 160, самі розумієте. Поряд із черешнею рясніє полуниця. На ринку її значно більше, бо продавати почали ще кілька тижнів тому. Однак висока ціна від 65 до 120 гривень досі тримається. Продавці стверджують, що це через холод та дощі. Ранньої клубніки така ціна, далі буде набагато менше і дешевше. Просто зараз ще дощі, погода, то важко збирати. І думаємо, що на тій неділі зниження буде гарне. Продавчиня Анна каже, що за день продає понад 50 кілограмів полуниці, у той час як черешню купують значно менше. Перші кісточкові купуємо і ми, аби перевірити їх у лабораторії на вміст нітратів. Є 130, і ціна 13 гривень. Вас влаштовує? Влаштовує. Та на 54, хай дайте вас 50. Дякую. Та раді Богу. У лабораторії перед перевіркою на вміст нітратів черешню ретельно миють, висушують і тоді проводять аналіз. Для випробування нам необхідно 10 грам. Ми беремо більше, разочок потовчемо в ступці. Чекаємо хвилину і результат готовий. Ось наш результат. Значить, в даному зразочку вміст нітратів був визначений на рівні 24,6 мг на кілограм. Черешня з обох ринків виявилася абсолютно безпечною. Далі перевіряємо полуницю. І в одному із зразків виявляємо незначне перевищення вмісту нітратів. Це остання хвилина, секунда. 66,8. Що це означає? Бачимо незначне перевищення в даному випадку зразочка, яке, якщо оцінювати, що гранично допустимий рівень 60, ми маємо 66,8 при вимірюванні, то на 1,8 мг у нас є перевищення. Для того, щоб трактувати такий результат, що може принести шкоду, все залежить від того, в якій кількості людина буде споживати даний вид продукту. Якщо це буде незначна кількість і не буде перевищувати допустимих МОЗом навантажень на організм більше як 5 мг на 1 кг живої маси тіла, то думаю, що ні. У лабораторії кажуть, що ягоди краще купувати у перевірених місцях і не боятися вимагати у продавців сертифікати якості. Придбати продукт з незначним вмістом нітратів можна, однак споживати його варто лише у невеликих кількостях. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.